28-річного підозрюваного у жорстокому побитті ветерана сил спеціальних операцій у Смілі Вадима Долотенка затримали в одному з готелів Черкаської області. Поліція за участі спецпризначенців провела операцію, після чого зловмисник був взятий під варту. Наразі слідчі разом з прокуратурою клопочуть про тримання під вартою для підозрюваного. Під час обшуку за місцем мешкання фігуранта було виявлено зброю та наркотики. За результатами цих дій поліція порушила додаткові кримінальні провадження за статтями незаконного зберігання зброї та наркотичних засобів. На підозрюваного чекає суд, де йому оберуть запобіжний захід. Раніше поліція порушила кримінальні провадження за статтями. За частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб» та частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання». Окрім того, за результатами слідчих дій слідством додатково внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом незаконного зберігання зброї та наркотиків за частиною 1 статті 263 та частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. У мережі також з'явилося відео, на якому підозрюваний вимушено вибачається перед ветераном. Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я вообще не я поважаю українську армію, український народ і дана ситуація получилось просто не повністю розібрано, то є я не хотів так, щоб вийшло. Громадськість уважно слідкує за розвитком справи, вимагаючи справедливого покарання для зловмисників.